Дивіться у цьому випуску. Родичі засуджених на довічне ув'язнення вийшли до Верховної Ради. І фактично це є смерть в розстрочку. У Києві протестували проти домашнього насильства. Сотні тисяч жінок і дітей залишаються без будь-якого захисту зі сторони держави від домашнього насильства. Екс-керівниця поліції критикує розслідування загибелі Павла Шеремета. Не только нацполиция, но и вся правоохранительная система пока не справляется. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР, 16 травня, 1174-й день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. В окупованому Сімферополі заборонили мітинг проти національних і релігійних репресій в Криму. Наріман Желял і його колега Лемар Юнусов подали заявку на проведення 19 травня акції протесту проти репресій щодо кримських татар і етнічних українців на півострові. Пікет хотіли провести під будівлю окупаційної адміністрації півострова. Раніше громадські активісти з Судаку та Ічкінського, тобто Совєтського району, отримали такі самі відмови у проведенні траурних мітингів до річниці депортації кримсько-татарського народу 18 травня. Естественно, мы и ожидали, что получим отказ. Буквально вчера же вечером нам сотрудник администрации, который и брал у нас это уведомление, сообщил, что нам будет отказано. Выяснить, на каком основании поступил этот отказ или было принято решение об отказе, нам не удалось. В самом тексте ответа, к сожалению, это выяснить также не удалось. Мы вынуждены констатировать, что продолжается дискриминация, я не знаю, по национальному или по политическому признаку, и некоторые конституционные права и права, зафиксированные в международных актах, являются для нас в Крыму сегодня недоступными. Доступ до ВКонтакті, Одноклассники, Mail.ru закриваються в Україні на 3 роки. Петро Порошенко підписав указ про нові санкції проти Росії, які передбачають, зокрема, блокування доступу до кількох соціальних мереж і російської пошукової системи Яндекс з усіма її сервісами. Санкції введені проти російських антивірусних компаній «Лабораторія Касперського» та «Доктор Веб» і до їхніх українських підрозділів. У цьому ж указі санкції запроваджені до низки російських банків та авіакомпаній. Указ набуде чинності з дня його опублікування в офіційних виданнях. Хочу сказати, що реально Служба безпеки дослідила, що деякі з них використовуються для збору інформації, нелегального збору інформації, тобто фактично це кібершпигунство. З іншого боку, використовується цей контент для розповсюдження небезпечних вірусів, і потім в відповідний час починаються за їх допомогою потужні кібернетичні атаки, такі як були наприкінці минулого року, такі як було буквально декілька днів тому. Указ президента опубліковано, він вступив в силу, набрав чинності, Укртелеком його виконує. А виконати його доволі складно технічно, він вимагає значних робіт, які має бути проведено. Вони вже почалися і будуть проводитися протягом тижня. Приречені на довічне. Акція протесту з такою назвою відбулася під стінами Верховної Ради. Її влаштували родичі засуджених на довічне ув'язнення. Як це було, розповість Ляля Озерчук. Батько Тетяни Володимир Панасенко засуджений на довічне ув'язнення. Вже понад 11 років він за ґратами. Суд визнав його винним у замовленні вбивства. Правозахисники та рідні вважають справу сфабрикованою. Довічне позбавлення волі – це фактично людина приречена. І якщо вона засуджена без вини, фактично це є смерть в розстрочку. Дану справу досконально вивчали правозахисники Харківської правозахисної групи, Української Гельсінської спілки з прав людини. І, власне, це такі організації, які мають авторитет не лише в Україні, але й фактично у світі. І вони теж дійшли до висновку, що немає жодних доказів, які б доводили вину цієї людини Володимира Панасенко. І фактично сходяться всі на думці, що ця людина невинно засуджена. 5 років тому з трибуни Верховної Ради Ніна Карпачова, на той час уповноважена Верховної Ради з прав людини, після вивчення справи Панасенка сказала, що він невинний. Я маю правовий висновок експертів, до якого я особисто долучилася, що ця людина незаконно засуджена. На сьогодні в Україні немає законної можливості перегляду кримінальних справ, засуджених за тяжкі злочини. Торік у першому читанні було ухвалено закон 2033А, який таку можливість давав би. Але до другого читання закон не дійшов. Правозахисники вважають, що депутати його блокують. Вони блокують фактично ухвалення законопроекту 2033А. Чому? Тому що кожне таке свавільне засудження, кожна така
справа, кожна така доля людей, вона тягне за собою перегляд кримінальної справи, а також притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які це зробили, які фальшували злочини, які катували людей. Тетяна Панасенко та родичі інших засуджених влаштували флешмоб біля стін Верховної Ради. Засуджені до довічного позбавлення волі. Чоловік і жінка намагаються прийти до фінішу, але народні депутати перешкоджають цій роботі. Вони не дають можливість отримати справедливий суд. Вже 2 роки в парламенті. Я мама незаконно свавільно засудженого сина Вовкодав Ігоря Петровича, який знаходиться в Житомирській установі номер 8 18,5 років. Всі 18,5 років я борюся, я ходжу везде, пишемо і ходимо, але все це безполезно. Ляля Озерчук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Ні домашньому насильству. Під таким гаслом відбулася акція під стінами Верховної Ради України. Люди вимагали від нардепів ратифікувати Стамбульську конвенцію. Документ захищає права жінок та дітей, які потерпають від домашнього насильства. Це Людмила. Вона медик. Прийшла на акцію, бо часто стикається з наслідками домашнього насильства на роботі. Я рахую, що в Україні достатньо і так насильства, і кожна людина хоче в своєму будинку бути захищеною. Я знаю дуже багато випадків, тому що я медик, і за час моєї роботи було дуже багато випадків сімейного насильства, коли привозили дітей з поламаними руками, ногами, тому що п'яний батько вирішив так виховати свою дитину. На меня уберите пенсию. Убирай сама. Я не буду убирать. Ты что делаешь? Щонайменше 130 тисяч українських громадян потерпають від домашнього насильства. Такі дані у 2016 році опублікувала Національна поліція. На даний момент сотні тисяч жінок і дітей залишаються без будь-якого захисту зі сторони держави від домашнього насильства. Стамбульська конвенція – це єдиний спосіб захисту. Народні обранці почали розгляд проекту закону про ратифікацію конвенції торік. Проте наразі він перебуває у комітеті у закордонних справах. На жаль, сьогодні відбувається така ситуація, що закон про ратифікацію цієї конвенції, як нам нещодавно стало відомо, не лише не ухвалили цей закон, але й відправили на доопрацювання, що в принципі є абсолютно неприйнятним. Тому що це простий закон, в нього мета дуже логічна, дуже проста і дуже правильна. Приймемо рішення, щоб кожна українська жінка була захищена від будь-якого випадку домашнього насильства. До активістів зради ніхто не вийшов. Діана Матвіїв, Катерина Буцхрікідзе, Заман, АТР. Кати і страта НАБУ. Це ще одна акція, що відбулася під стінами українського парламенту. Активісти встановили шибеницю, що символізує можливе блокування діяльності НАБУ в разі прийняття парламентом законопроекту 6220 про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та підстави закриття кримінального провадження. Активісти вважають, що його ухвалення може заблокувати роботу правоохоронних органів, зокрема НАБУ і САП. Це трапиться з антикорупційним бюро, і фактично саме для цього законопроект було придумано. Тому ми вимагаємо зупинити страту антикорупційного бюро, яка може відбутися вже в цей четвер. Активісти та деякі нардепи влаштували театралізовану страту НАБУ під Радою. Вони вважають, що прийняття законопроекту 6220 змусить детективів закривати карні справи проти високопоставлених корупціонерів. Ми підтримуємо єдиний в Україні незалежний правоохоронний орган, на який не має впливу жодна політична сила. Ми хочемо, щоб і далі цей орган працював, притягував до відповідальності топ-корупціонерів. Насправді деякі норми цього закону дуже потрібні. Не потрібно дублювати дуже багато постанов про кримінальні справи, тому що це призводить до того, що прокуратура починає заробляти на справах Національної поліції, Національна поліція порушує інші справи, потім починаються податкові служби і так далі.
Зараз ми з'ясували, що насправді найбільша проблема цього закону якраз є НАБУ. Ініціаторами законопроекту є 17 народних обранців. Депутат Іван Мірошниченко пояснив це бажанням захистити бізнес в країні. Вы знаете, что сегодня и МВД, и СБУ, и МВД две структуры могут проверять бизнес. И Генеральная прокуратура, и НАБУ могут проверять по тем же эпизодам бизнес, и тем самым, открывая тысячи уголовных дел, до суда доходит несколько десятков. Активісти закликали нардепів не приймати законопроект 6220. Комітет з питань правоохоронної діяльності має розглянути його вже завтра. Ліля Медведчук, Ельдар Терахташ, Заман, АТР. Прокол. Так назвала екс-керівник Національної поліції України Хатія Деканаїдзе дії правоохоронних органів щодо розслідування вбивства Шеремета. Минулого тижня українські журналісти презентували фільм розслідування про вбивство журналіста Павла Шеремета. У цьому фільмі наведено більше фактів і свідків, ніж було відомо слідству. Это является как бы проколом, давайте скажем, вот, в работу служб, не только нацполиция, потому что там в группу, которая расследовала дело, входили и Генеральная прокуратура, представители Генеральной прокуратуры, и, конечно, представители службы безопасности. Пока не найдут убийц, это значит, что не только нацполиция, но и вся правоохранительная система пока не справляется. Журналіста Павла Шеремета було вбито торік, 20 липня. Машина, в якій він їхав, вибухнула у центрі Києва. У Львові відкрили культурний центр кримських татар. Ініціаторами створення такого осередку стали місцеві громадські об'єднання кримських татар та Духовне управління мусульман Криму Автономної Республіки Крим. В цьому центрі за адресою вулиця Саксаганського, 20 проходитимуть діалоги про громадську позицію кримських татар, міжконфесійні бесіди, уроки ісламу та кримсько-татарської культури. Гостями церемонії відкриття стали муфті Духовного управління мусульман Криму Автономної Республіки Крим Айдер Рустемов і голова Вищого релігійного зібрання Сулейман Хайрулаєв. Целью данного центра является сохранение идентичности крымских татар в условиях проживания на материке в Украине, оккупации Крыма, сохранение своих религиозных ценностей, сохранение своей культуры, языка, быта, традиций. В Києві відбувся прес-показ фільму режисера Ахтема Сейтаблаєва «Чужа молитва», заснований на реальних подіях. У прокат фільм вийде 18 травня, до річниці Дня пам'яті загиблих під час депортації кримсько-татарського народу. Після показу режисер, продюсер та актори відповіли на запитання журналістів. Робота над стрічкою про кримську татарку Сайде Аріфову, що врятувала кілька десятків єврейських дітей під час Другої світової війни, тривала близько 8 місяців. Ім'я нашої Саїде неодмінно має бути серед праведників світу. На предпрем'єрний показ стрічки запросили журналістів, акторів та їхніх родичів. Весь фільм проплакала. Я була вся в фільмі, я весь фільм проплакала і не могла нічого. Не знаю, я ще під таким впливом, що я вам не можу передати. Фільм знімали у Грузії, Україні та Ізраїлі. За словами Лілії Яценко, акторки, що виконала головну роль, найважче було емоційно пережити шлях її героїні. Найскладніша була сцена депортації. Найскладніше. Я готувалася до неї з першого дня зйомок. І сподіваюся, що... Я пам'ятаю, що я приїхала в готель, і я ще була не в собі трошки. Першу назву фільму «Її серце» згодом творці вирішили змінити на «Чужа молитва». Назва будь-якого фільму, або вистави, або книги, або будь-якого іншого твору мистецтва є таким нібито стислим меседжем, власне, того, що відбувається, про що хоче розповісти цей твір. І цю назву запропонував мій вчитель. У прокат стрічка вийде 18 травня. Покажуть її у 100 кінотеатрах України. Лідія Полянська, Едем Сейдалієв, Заман, АТР.
Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Зиман» кримсько-татарською Шевкетом Намуталаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Булгун». Айдар Муждабаєв та Ірина Ромалійська говоритимуть з начальником відділу представництва держави в міждержавних справах секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейської спілки з прав людини Маргаритою Скоренко. Будьте з ЕТР. На все добре.